Красива новина. Мешканці будинку на Воскресенці за власний кошт купили і посадили величезну сосну. Все задля того, аби зробити свій двір красивим. Світлину, як саджають дерево, публікували в соцмережах. Для цього під багатоповерхівку пригнали спецтехніку. Сосна 7 метрів завишки, її не можна транспортувати без спеціального крана. Місцеві таку ініціативу своїх сусідів схвалюють і говорять, самі готові докладати зусиль для озеленення прибудинкової території. Мы жильцы первого подъезда Запорожья 7А. Значит, очень заботимся о благоустрое нашего дома. Вот. Мы хотим, чтобы было красиво. Лично я посадила, вот, сделала цветочники, посадила цветочки. Вот, соседи тоже присоединяются. И вот мы узнали, что кто-то посадил прекрасную сосну. Мужчины, машина специально придерживали тросами, выкапывали ямы, сажали. Может, будет пахнуть лесом. Так, ну особливо, коли їх вже там буде кілька, поки що їй там трохи самотньо. Але дуже круто, щоб взагалі зробили таку ініціативу.